Пам'ятник жертвам Голокосту у Кам'янець-Подільську. Партнерство без кордонів – проект, який допомагає закарпаттям зберегти сторінки історії рідного краю. Відновлення партнерства між Німецькою хвилою та Закарпатською ДТРК. Традиції варіння сливового леквору у селі Сторожниця. Не втілені мрії архітектора, але втілені письменника. Вітаю! В ефірі програма «Від суботи до суботи». В студії сьогодні з вами я, Катерина Лазаревич. Протягом наступних 30 хвилин ви дізнаватиметесь про актуальні події, що відбуваються в житті національних меншин краю. Отож, розпочинаємо. До вашої уваги огляд коротких новин. Разом за Закарпаття. Марафонський цілодобовий забіг заради ближнього. Під таким гаслом угорський марафонець, легкоатлет, почесний посол Тиси, заступник голови об'єднання «Академія пригод» Пал Гідвигі Уштош та 65-річний мешканець Солотвина, колишній працівник соляної шахти Карою Токар, перетнули 6 кордонів, подолавши таким чином 180 кілометрів. Їх підтримало ще декілька учасників. Угорсько-українську дипломатичну сторону представляв Ласло Відо, консул Угорщини в Ужгороді. Закарпаття ж – Володимир Чубірко, голова Закарпатської обласної ради. Найважливішим меседжем акції є підтримка краян у цей важкий економічний період. Ми найближчі сусіди, родичі закарпатців. Можемо допомогти тим, що будемо відвідувати історичні пам'ятки та брати участь у різноманітних фестивалях, тим самим показуючи гостинність, різноманітність, доброзичливість та багатогранність закарпатців. Ділився враженням про Закарпаття Пал Гідвигі Уштош. Першої вересневої неділі у селі Сторожниця школярі йшли до свого першого причастя. Дівчатка в білосніжних сукнях, хлопчики в костюмах. Батьки та хресні із хвилюванням супроводжували своїх дітей, які так невпинно дорослішають. Цього року перше причастя прийняло 7 діток. Варто зауважити, що діти готувалися до цього свята протягом року. Навіть складали невеликий екзамен після проходження курсу катехізму. Урочистість завершилась врученням пам'яток прийняття першого причастя – спільним фото та зустрічю при солодкому столі. Із дводенним візитом відвідав Західну Україну заступник держсекретаря Угорщини по ключовим соціальним справам Чаба Латорцеї. У Кам'янець-Подільську побував на відкритті меморіального пам'ятника жертвам розстріляних та похованих у 1941 році євреїв. Серед 23 тисяч жертв, що поховані у братських могилах, більшість було депортована саме з Угорщини. Фінансові витрати із виготовлення пам'ятника та впорядкування меморіалу забезпечив угорський уряд. Az előholokausztként ismerté vált a Magyarországról kitoloncolt lengyelországi, galíciai, valamint magyarországi rendezetlen állampolgárságú zsidók halálmenete 1941. augusztus 1-én indult el. A hontalan zsidókat kárpátaljai gyűjtőtáborokból először Körösmezőre szállították, majd az ott állomásozó honvédegységek bevonásával szervezték meg mintegy 18 ezer ember több hullámban történő áttelepítését a Tatárhágon keresztül Galíciába, Kamjanec-Podolszk környékére. 1941. augusztus 27-28-án német egységek tömegsírokba lőtték a deportáltakat. Körösmezőn a vasútállomás mellett létrehoztak egy nagyobb gyűjtőtábort, ahol több ezer ember befogadására alkalmas, és Magyarország történelmi vidékéről tulajdonképpen vonattal odaszállították. Onnan pedig, mivel ezt többen hibáznak a történészek, nem vitték vonattal tovább az embereket vasúton, hanem tehát teherautók, katonai teherautókkal szállították tovább, ez biztosította a honvédség. Это была первая такая депортация, которая была сделана с территории Венгрии, так как Закарпатье в тот момент входило в состав Венгрии. Как показывает история, значит, депортации подверглись те люди, которые не имели венгерского гражданства. Вот. Но, тем не менее, интеллигенция и духовенство в тот момент обратилось к Хорті, и они сумели ненадолго, но остановить вот этот маховик. То есть часть людей даже была возвращена из Кам'янець-Подільська.
Ну, в 1944 году, когда немцы уже оккупировали Венгрию, и фашистский режим вместе с венгерскими фашистами уже завершил, так сказать, вот эту всю акцию по уничтожению. Но, тем не менее, в 1942 году ее удалось немножко приостановить. Хотя, конечно, трагедия была. Произошла, ну, по разным подсчетам, 23 или 20, не знаю, 4 тысячи, там есть более точные, уточненные данные, погибли в этой акции. Кінець серпня 1941 року став для угорського єврейства найкривавішим. Нацистами було знищено тисячі невинних людей. А Кам'янець Подовський Магяр Голокауст емлікмű аватасан részt vett Latorcai Csaba, kiemelt társadalmi ügyekért felelős helyettes államtitkár. Az obeliszk felállításának, a helyszín rendezésének költségeit a magyar állam finanszírozta. Több éves előkészítő munkát követően Magyarország kormánya egy emlékjelet állított föl, amivel az volt a célunk, hogy azon túl, hogy megemlékezzünk ezekről az emberekről, akik ártatlan áldozatként itt nyugosznak ebben a földben, amin most állunk, azon túl figyelmeztessünk minden jó érzésű és jó akaratú embert arra, hogy az ő személyes döntésük, attól függetlenül, hogy végig gondolják annak következményeit, de milyen súlyos következményeket tudnak hordozni. A négy nyelvű feliratú vasúti kocsi ajtajára emlékeztető emlékmű alkotója Mihajló Kolotko, kárpátaljai szobrászművész. Ezek a dveri, akik tam zobrazeni, vone якраз є тим символом того тої границі між тим невідомим, що там сталося з ними, коли двері відкрилися. Коли двері відкрилися, вони приїхали в Кам'янець-Подільський, напевно, вже зрозуміли, що вони сюди не додому приїхали, а що їх чекає щось набагато страшніше. A projekt megvalósulásában aktív részt vállalt a Pannonia civil szervezet. Цей проект сприйняла не тільки угорська сторона, а й безпосередньо єврейська і іудейська община Кам'янець-Подільська. Вони зрозуміли глибину, і не ми підійшли, вони першими підійшли, сказали: «Ребята, це те, що треба, це те, що ми бачили і раніше». А також для місцевих жителів, завдяки інформаційним таблицям, інформації про це, дізналися, що там знаходиться, не просто парк, а саме місце жахливої трагедії. Magyarország kormánya együttműködve a helyi hivatalos szervekkel méltó emléket állított az első deportálásokban kivégzett áldozatoknak. Ez az összefogás lehet a garancia arra, hogy hasonló embertelenség soha ne ismétlődjön meg. Співробітники Закарпатського державного архіву зробили прекрасний подарунок історикам, дослідникам, вченим та студентам. У рамках співробітництва з музейними та архівними установами Румунії та Угорщини вони видали третій том збірника документів Мукачівської греко-католицької єпархії. Рукопис 18-го сторіччя про історію, життя та традиції народів, що жили в басейні Верхньої Тиси. Un eveniment editorial cu semnificații deosebite s-a ținut la început de septembrie în incinta Arhivei de Stat Transcarpatia, în orașul Beregovo. La el au participat reprezentanții instituțiilor muzeale, arhiviști și savanți din trei țări, Ucraina, Ungaria și România. Naș arhiv створений 6 листопада 1945 року, а до того часу документи зберігалися греко-католицька у єпархії Зуто, і вона передала цю спадщину, яка знабула століттями. При Марії Терезі вона теж, бо дуже бідна була греко-католицька єпархія, навіть у нас на Закарпатті, хоча вона були і греко-католики, і угорці, і словаки, і українці, і русини, але при приході королеви Марії Терезі, тоді вже більш стало збагачуватися. Вона виділяла від держави гроші і більш тоді розвивалася, бо греко-католицька єпархія на той час 730 парафій було, ну, парафії були дуже бідні. Такої у цьому, ну, починаючи із 1741 року, трошки збільшувалося і стали багі, почалися будувати нові церкви. Є це про це свідчення, більше людей вже начало, школи деякі були створені при греко-католицьких церквах,
Так що є результат тої роботи, яка безпосередньо проводилася і на той час, у 18 століття. Кооперарі інституціонали інтерактиви, історія, традиції і культури фере фронтєрі Хускрова субачес дженєрі функціонează де май мульці ані ла рінд ун проєкт європеан, ла каре іж де конкурсул ші регіуня ностра Транскарпатія прин інституціїли їй музеали ші архівіли де стат. Un partener demn de tot respectul este Muzeul Județean Satu Mare, România. Volumul este extrem de important pentru că publicăm pentru prima oară actele vizitației canonice. Deci episcopii făceau, vizitau parohiile aflate în subordinea lor. Asta se întâmpla odată la, știu eu, la 100 de ani. Deci cam greu porneau și mai ales gândiți-vă în secolul XVIII-lea, porneau tare greu la o călătorie de asta, că era drumul greu. Și atunci, episcopul Mihail Olșavski, în 1751, vizitează, deci așa pe rând, pornește de la Moncacevo, trece Tisa, vizitează partea de Borșod, unde e Mișcolțul, orașul Mișcolț în Ungaria, de acolo iară trece Tisa, vine și vizitează județul Sobolci, localitățile din județul Sobolci care se învecinează cu Transcarpatia, iar din Sobolci trece în județul Satu Mare, pe care îl vizitează în cursul lunii iulie 1751. După ce vizita aceasta, trece în Ugocea, trece iar în Transcarpatia și din Ugocea trece în Maramureș, unde ajunge cam prin luna august, vizitează județul Maramureș, adică tot județul Maramureș, și cel care e la România astăzi și cel care este la Ucraina astăzi. До 1949 року, саме завдячуючи греко-католицькій церкві, греко-католицькому духовенству, зберігся оцей колосальний архівний спадок. 151-й фонд налічує понад 58 тисяч справ. Це лише справи, а справи є такі, що навіть по декілька сотень сторінок. Так. Ну, я думаю, що все-таки частина, ми сьогодні констатуємо 58 тисяч, але думаю, що частина таке, навіть більше, ну, понад 58 тисяч, можливо, 60 тисяч. Але справа не в тому, справа в тому, що частина все-таки, напевно, зникла. І ми сьогодні, на жаль, навряд чи зможемо вже їх поновити. Можливо, десь у приватних колекціях десь вони будуть. Але сам факт, що ця церква зуміла вберегти, і потім ці приміщення, як правило, які належали Греко-католицькій церкві, перейшли до, здавалося, світочів освіти і науки в краї, зокрема до Ужгородського університету. Ну, але ми добре знаємо, в якому стані зберігалися навіть ті будівлі, а навіть сьогодні, по сьогоднішній день, ці будівлі. Тобто, розумієте, не можна так ставитися, перепрошую, нехлюйськи до своєї спадщини. Бо тут колеги з Румунії, з Угорщини, напевно, більше цікавляться, прикладають руки, ніж ми самі. Тому ми маємо, вони нас змушують це робити, ми мусимо це, значить, трохи змінити своє ставлення до нашої спадщини і зрозуміти, що якщо ми не будемо її знати достеменно нашу історію, ну то ми дуже ризикуємо мати власне якесь майбутнє. În arhiva de stat din Berigovo se păstrează încă mii de documente ce își așteaptă cercetătorii ce vor studia minuțios o perioadă plină de evenimente cruciale pentru țările din bazinul Tisei Superioare. Pentru ca ele să vadă lumina zilei, sunt necesare o colaborare intensă a instituțiilor de arhivă din țările europene, voința oficialităților și resurse financiare. Німецька хвиля – медійний голос Німеччини в світі – пропонує іноземним глядачам широкий вибір інформаційного матеріалу різними мовами, в тому числі й українською. Представники німецької хвилі відвідали закарпатську ОДТРК з метою відновлення партнерства між телестудіями, що надасть можливість обмінюватись програмами культурного, освітнього та художнього жанру. Deutsche Welle ist ein von hunderten internationalen Fernseh- und Rundfunkstudios der Welt, das den Zuschauern die Information in mehr als 30 Sprachen anbietet. Die Vertreter der Deutsche Welle haben das transkarpatische staatliche Fernseh- und Rundfunkstudio TESA 1 besucht. Mit der Leitung des Studios haben sie die Wichtigkeit der Erneuerung von der Partnerschaft zwischen den beiden Studios besprochen. Wir haben eine lange Partnerschaft mit TESA und wir wollten, es ist natürlich wie bei jeder Partnerschaft, macht es Sinn, immer wieder sich zu treffen. Es ändert sich viel, sowohl bei Ihnen als auch bei uns.
über die neuen Möglichkeiten der Partnerschaften zu sprechen, über die aktuellen Projekte nochmal zu sprechen, was die Bedarfe sind, was braucht man wirklich von dem Partner, wie können wir helfen. Und das ist für uns auch sehr spannend zu sehen, wie gerade in der aktuellen politischen Lage sie zum Beispiel sich entwickeln, was sie so machen, wo, in welche Richtung die Entwicklung geht, was die Leute so sehen wollen, welche Programme gebraucht werden. Das ist alles das, was wir jetzt besprechen. Die wichtigsten Schwerpunkte der Arbeit der Deutsche Welle sind von den aktuellen Situationen in der Europa und in der Welt beeinflusst. Aber so wie die Präsentation des Deutschlands in der Welt durch Fernsehen, Rundfunk und Internet, als auch die Informierung über die Ereignisse in den anderen Ländern stehen im Vordergrund. Das Konzept war ursprünglich ja so, dass das ein Sender ist, der die Deutschland, also die Bundesrepublik Deutschland, und jetzt auch breiter gesehen Europa, nach außen darstellt und dass die Zielgruppe nicht in Deutschland liegt. Und da sagt man, wieso soll man dann Gelder aus den Gebühren der Deutschen Welle geben, wenn sie ja in Deutschland gar nicht zu empfangen ist. Aber Sie wissen ja selber, dass das heute durch die vielfältigen Möglichkeiten, Plattformen und so weiter, im Internet, Livestream, das kann jeder empfangen. Im Jahre 2000 wurde im Rahmen der Deutsche Welle die ukrainische Redaktion gegründet. Eben das hat die Wichtigkeit der Ukraine als den starken Mediapartner betont. Die politischen Ergebnisse und die politischen Ereignisse der letzten 2,5, 3 Jahre sind auch daran schuld, dass die ukrainische Redaktion jetzt noch viel stärker dasteht als zum Beispiel vor 3 Jahren. Aktuell ist die ukrainische Redaktion definitiv eine der stärksten, auch zahlenmäßig eine der stärksten in der Deutschen Welle. Sie ist angebunden, man kann bei uns die ukrainische Redaktion auch nicht getrennt sehen von der noch größeren russischen Redaktion. Diese Redaktionen arbeiten beide sehr viel mit dem Thema Ukraine und für die Ukraine. Und sie machen in der Tat sehr viel im Online-Bereich, im Fernsehbereich, im Videobereich. Und insgesamt kann man auch sagen, dass die Redaktionspolitik im Sinne der Berichterstattung über die aktuellen Ereignisse auch deutlicher geworden ist. Wenn man sich einfach die Inhalte anschaut, dann kann man sagen, dass da viel mehr Klarheit und Wertung auch drin steht dazu, was passiert. Es bleibt nach wie vor objektiv, es sind verschiedene Meinungen vertreten. Der Krieg im Osten der Ukraine beeinflusst nicht nur die Ukraine selbst, sondern auch die ganze globalisierte Welt. In solcher aufregender Situation spielen die bedeutende Rolle auch die Massenmedien. Das Thema der Ukraine war mehrfach auf der Schlagseiten der deutschen Printmedien und auch Top-Thema bei deutschen Fernseh- und Rundfunksendungen. Das ist der Vorteil auch der öffentlich-rechtlichen Sender, dass sie wirklich unabhängig sind. Also dort ruft kein Politiker an und beschwert sich auch sowas. Solche Versuche gibt es. Das wird gleich bekannt. Das wird von anderen Medien transportiert. Das ist ein Einmischungsversuch der Politik und sofort ist dieser Mann erledigt quasi. Nicht? Also die Medien haben da doch eine sehr starke Position. Und Gott, wenn es so ist, dass man nicht alles reinpacken kann in eine Sendung, weil dieses Thema zu komplex ist mit diesem Konflikt. Das ist ja nicht nur alles so schwarz-weiß. Dann haben wir viele Möglichkeiten, entweder dieses Magazin zu sehen oder jenes. Und da wird, sag mal so, wenn man das doch noch schwarz-weiß darstellt, die einen sind mehr pro-russisch, die anderen sind mehr pro-ukrainisch in der Darstellung. Und so kann man sich, wenn das auch mühsam ist, aber wer will, kann sich schon ein sehr umfassendes Bild machen. Auch wenn man nicht hier vor Ort ist. Das ist ja leider nicht möglich, dass man kann auch in die Konfliktgebiete nicht unbedingt so hinfahren und sich das selber ansehen, nicht wahr? Traurig ist natürlich, dass sowas passiert. Die europäischen Standarden in der Einführung von den öffentlich-rechtlichen Sendern prägen auch die Reformierung der Fernseh- und Rundfunksender in der Ukraine, die Erneuerung der Partnerschaft zwischen der Deutsche Welle und transkarpatischen lokalen Fernseh- und Rundfunksender TESA1 gibt die Möglichkeit, den Austausch von verschiedenen Sendungen ausbildende, kulturellen, historische und Dokumentaren zu realisieren. Wir hoffen auch nach der Durchführung von der neuen Reform auf die stärkere Zusammenarbeit mit der Deutsche Welle.
Кожне село має свої унікальні традиції. Одне з багатьох, що збереглось від дідів-прадідів – це варіння лекверу у селі Сторожниця. Леквер – традиційне закарпатське сливове повидло дуже густе, оскільки цілий день, а деколи і ніч його варять у мідних казанах чи тазиках на відкритому вогні. До темно-синього, майже чорного кольору. За традицією, раз на рік для варіння лекверу збирається вся родина. Спостерігали за цим дійством і наші кореспонденти. Obyvatelia obce Storožnica zachovali dávnu tradíciu varenia lekvaru, aj keď už v oveľa modernejšej podobe. V minulosti bolo varenie lekvaru spoločenskou udalosťou, ktorá sa neodohrávala za zatvorenými dverami domácnosti. Naopak, bola to príležitosť na stretnutia susedov i rodín, ktorá upevňovala pospolitosť ľudí z obce, veď práve pri neopakovateľnej vôni rodiaceho sa lekvaru vznikla nejedna ľudová pesnička. Lekvar sa varil v kotle a aby neprihorel, bolo potrebné veľmi opatrne prikladať a neustále miešať, kým lekvar poriadne nezhustol. Varenie za neustalého miešania trvalo aj 8 hodín. Robila sa jama, veľká kruhla taká, a ešte z boku tože robila malá jamka taká, že by bolo kde z ohňa a by kotel pošol dnu. Ale sme počali klesť ohňa pomaly. Ranšie klade aj čučky, i slámu, také pordy drevo, všetko sú. Tam je pomaly myšali, aj malo krompy mi pekli. Aby bolo na obid? Na obid bolo, jej, si z kapusta. Ale to skoro ráno ste kladli, nie? Tak, už na 5 hodin sa už myšalo, bo to veľa bolo lekvaru. Trebalo vybírať, dosypovať, ciberejšie robil, no. Mm-hmm. Tak dlho sa varilo, dokej sa nevyvaril, dokej z ložky nepadalo, nebolo to, netrýval sa na ložku, dokej sa varil, že by bolo hustý lekvar, že by neplštiel. Dávno sa postilo, tak jedli mi s lekvarom chlíp, všetko, kedy masce nedali na mým lekvarom, nejedli. Halušky, pyrohy, gombovci, z lekvarom čarným. День за день ми збирали шлівки, вече шушеди заволали, почали ж ми моголовати шлівки до ночі. Весь на другий день ми брали та ж ми варили лєквар. Ми там же ж ми йшли до школи, вратали ж ми ще з твоєю сестрою Анджелою, ж ми уцікали, аби ж ми поїдли тот ціберей. То коли ще шлівки розварують, їдли ж ми з хлібом горуці такі. Ще нам бабічка зробила балацинки. Зараз хочемо теж і наших дзецьох навчити, щоб знали, як ще то для кварвари. Шумна я дзівочка, бо мам чарне очка. Шумна я дзівочка, бо мам чарне очка. Кед зніма поджмуркам, фраїр ме побочка. Кед зніма поджмуркам, фраїр ме побочка. Казав мі мой мілі, же маш тірі волі. Казав мі мой мілі, же маш тірі волі. Же ме будзе вожіць хижі до коморі. Же ме будзе вожіць хижі до коморі. А вон ме так вожі, ані не престава. А вон ме так вожі, ані не престава. З хижі до коморі за власі ме цага. З хижі до коморі за власі ме цага. Pochopiteľne, pri várení sa ľudia striedali a dlhý čas várenia si krátili rozprávaním historiek či spievaním piesní. Dnes sa znovu schádzajú, aby si spomenuli túto tradíciu.
Často sa u jedných susedov varilo aj pre ostatných, pričom keď vrcholila sezóna sliviek, lekvár sa často varil aj týždeň v kuse. Keďže dnešné zavarácie pohare neexistovali, uvarený lekvár gazdyňa naliala do vedierka a prikryla celofánom. Čím bol lekvár hustejší a tuhší, tým bol lepší a dlhšie vydržal. Keď ho chceli použiť do buchiet či na chlieb, museli z neho nožom odrezať a rozrobiť ho vo vode. Zaujímavosťou je, že do lekvaru sa nepridával cukor ani žiadne konzervačné látky. Bol to čistý bioprodukt. Код так во світу, турлаж і горизонти вождеління. Свої мрії та фантазії можна довірити паперу. Саме так вирішив архітектор з самого серця Закарпатської Гуцульщини – міста Рахів. Згодом один за одним почали з'являтися і вірші, і прози. Микола Пігуляк вважає, що таким чином бажання наближається до свого здійснення. А в цілому, навіть якщо і ні, то головне – йти по життю з іронією. Тоді і шлях буде простішим. Стихи – это вообще мое состояние, какое-то такое взвинченность такая от этого всего, что происходит, оно вот так и в стихах выходит. А вот проза в книге вот «Горизонты вожделения» я хотел сделать что-то глобальное, быстренько показать его эффект, чем это все закончится и так далее. Тобто это такие мечты в прозе. Прозаик и поэт Николай Пігуляк родился в сердце Закарпатской Гуцульщины, в городе Рахов. Как рассказывает писатель, будучи обреченным судьбой на тернистую дорогу гордых предков-горцев, он избрал для себя свой творческий путь, стал профессиональным архитектором. Какое из направлений вам как-то ближе к душе? Модерн – это красиво. И готика – это, конечно, тоже очень красиво. Мне очень нравится, потому что это монументализм такой. И здесь он такой честный такой. Это такие культовые сооружения, это сакральная архитектура. Вот человек, он обращается к Богу так вот, без лишней мысли, без лишнего какого-то такого остатка. Вот я к тебе, вот эти все строения высокие такие. Я ожидала, что вам будет нравиться готика по причине того, что мы все-таки знаем наши Карпаты, они везде разные, в разных областях. Вы родом с Рахова, а в Раховском районе Карпаты совершенно другие. Они более высокие и более крутые. Можно ли сказать, что именно это воспитало вас, ваш вкус к готике? Это воспитало мое отношение к жизни, к тому, что, понимаете, монументальные вот такие вот горы, они человеку закладывают такой какой-то код в его жизни, потому, и он философски воспринимает, не догматически, понимаете? Вот мы... Творчество, я так надеюсь, оно это такая вот желание посмотреть на мир такими незашоренными глазами, увидеть все, что там есть. В книгах Николая Пігуляка встречаются и глубокие мысли, и необычные поэтические образы. Но что, на мой взгляд, заслуживает отдельного внимания, так это то, что свои размышления автор часто выражает в иронической или даже саркастической форме. Когда человек ироничен, он может немножко над собой посмеяться. Вот это мне очень нравится. Это высшая форма ума, мне кажется, высшая форма очищения. Так, здоровая самоирония отличается тем, что не причиняет вреда ни тому, кто шутит над собой, ни тому, кто слышит эти шутки. «Горизонты вожделения» – это мое такое послание вот миру. Дело в том, что я это все проектирую на основании своих каких-то знаний. Они могут быть воплощены в реальность. И я даже больше могу сказать, что важное в моей жизни то, что я ставлюсь к всему этому, что сейчас нас окружает, иронично.
Это самое главное достижение в моей жизни. Ну, вот так. Я довольно самокритичен, вот так вот. И потому ироничен. Самоирония дает умение планировать рост, рост нашей личности. Тем самым, через умение мы идем к гармонии внутренней. Ищем правильный путь, а не прямой. И тогда нам будут открываться двери там, где есть возможность творить слогом, словом, опираясь на свой опыт и знания. Цей випуск добігає свого завершення. Про те, чим житиме багатонаціональна спільнота краю протягом наступних 7 днів, ви дізнаєтесь вже за тиждень з програми «Від суботи до суботи». Наразі у мене все. Гарних вам вихідних, бережіть себе. А тепер анонс подій наступного тижня. Побачимось. 13 вересня – обласне свято словацького народного мистецтва «Словенська веселіця». 15 вересня – презентація поетичної книжки Любови Якимчук «Абрикоси Донбасу». 18 вересня – конкурс краси «Міс Закарпаття-2015».